На часі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю вас. 2 мільйони гривень виділили депутати Хмельницької міської ради на закупівлю розхідних матеріалів для дітей з цукровим діабетом. Про це повідомив начальник міського управління охорони здоров'я Борис Ткач. За його словами, це річна сума, яку розрахували економісти для потреб дітей з інсуліновою залежністю. Аби отримати матеріальну допомогу, потрібно подати документи до Хмельницької міської ради. Наразі матеріал готується до ефіру. Більше дивіться о 19:00. Хмельницька міська рада виділила кошти на виготовлення проектно-кошторисної документації на реконструкцію колеса огляду, що у парку імені Чекмана. Про це повідомив начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. За його словами, одна з організацій міста готова взятись за об'єкт. Проектно-кошторисна документація понад 200 тисяч гривень. Нове колесо огляду в районі 10 мільйонів гривень. Ну, я думаю, що хотілося б попасти десь в третину, та, щоб ми за третю частину цих коштів могли відновити старе колесо. Якщо ми закладемо кошти в грудні цього року, якщо вдасться, дуже хотілося б і тендер провести в кінці цього року, щоб зразу з настанням нормальних сприятливих погодних умов можна було приступати до роботи. На реконструкцію колеса огляду потрібно близько року, каже Василь Новачок. Та додає, якщо виділять необхідні кошти, то завершення робіт та введення об'єкта в експлуатацію планується до кінця 2020 року. Ми плануємо повністю замінити кабінки. Дуже багато покрали саме механізмів тягових, так, немає троса, в поганому стані редуктори, взагалі немає щитової, його повністю треба пофарбувати, ну і плануємо також зробити підсвітку ілюмінацію. Фестиваль «Ізяслав Фест» відбудеться 24 травня на території колишньої садиби Сангушків у місті Ізяслав. Про це повідомляє директор Хмельницького обласного науково-методичного центру культури та мистецтва Андрій Клименко. За його словами, одноденний фестиваль відбудеться у рамках святкування Дня Європи в Україні. Це свій, напевно, і традиційний формат. Тобто ми будемо на стаціонарній сцені, яка є в Ізяславі на території палацу Сангушків. Ми ставимо гарне світло, гарний звук. Ми робимо концерт гурту «Мотрола» з козаками Поділля. Перед цим будуть виступати якісь місцеві гуртки, можливо, молодці виконавці. Другі локації в костелі Святого Йосипа ми ще робимо для поцінювачів, скажімо, духу. Органної музики, ми робимо концерт органної музики, їде заслужена артистка України Наталя Молдаван, їде камерний оркестр Хмельницької обласної філармонії. Під час концерту на повітрі, на відкритій площадці, буде різноманітне частування українськими справами, коліш, швид і тому подібне. Андрій Клименко додає, цей фестиваль має на меті привернути увагу громадськості до архітектурних пам'яток району. Ми хочемо звернути увагу на пам'ятки, які є на Ізяславщині, і саме головне звернути увагу на те, що пам'ятки знаходяться вже в жахливому стані, скажімо так. І що найприкро в цій ситуації, що місцеві, скажімо так, за винятком волонтерів, які час від часу хоча б там прибирають якийсь мусор, ця влада ніяк не реагує. Завтра на Хмельниччині погода суттєво не зміниться, хоча в день дещо потеплішає, повідомила завідувач сектору метеопрогнозів Люся Ковалишина. За її словами, протягом цього тижня буде прохолодно, вночі заморозки на поверхні ґрунту. Арктичне повітря, яке цієї доби вторглось на територію Західної України, 8 травня ще буде формувати погоду нашої області. Температура вночі по області 1,6 з позначкою плюс. Місцями на ґрунті заморозки 0,3 градуси морозу, а в Хмельницькому 3-5 градусів вище нуля. В денні години по області 10-15 і в обласному центрі 11-13 градусів тепла. Опади ймовірні ще тільки в першій половині ночі. 9 травня опадів не прогнозуємо. Температура повітря вночі ще досить прохолодна – 0 плюс 5,
а на поверхні ґрунту повсюдно заморозки 0-3 градуси морозу, а в день години вже 12-17 градусів тепла. І впродовж наступних трьох діб, там часом невеликий, помірний дощ, в день години можлива гроза, і подальше підвищення температури вночі до 4-9, а в день до плюс 15-20 градусів. Дев'ятнадцять спортсменів Кам'янця-Подільського здобули 5 золотих, 7 срібних та 7 бронзових нагород на турнірі з Тхеквондо ВТ Кубок Покуття в Коломиї Івано-Франківської області. Тренер Сергій Чайка повідомляє, переможцями в своїх категоріях стали Давид Нестеров, Дар'я Янчишина, Даніїл Майданюк, Яромир Екштайн та Даніїл Баблонюк. Спортсмени, які мають досвід міжнародних чемпіонатів на змаганнях, виступали у якості суддів. Це Анна Ковчальчук, Валерія Тимчук та Олег Маматов. За словами Сергія Чайки, кам'янець-подільські тхеквондисти в складі команди Хмельницького обласного центру фізичного виховання учнівської молоді посіли перше місце. 4 золота вибороли хмельницькі тхеквондисти на відкритому чемпіонаті Словаччини, повідомляє заслужений тренер України з тхеквондо ВТ Сергій Пісоцький. За його словами, переможцями стали Софія Сікорська, Давид Гулій, Анна Калугіна та Володимир Мак. 71-ша Хмельницька міська спартакіада з легкої атлетики серед загальноосвітніх навчальних закладів 2-3 ступенів відбулася у дитячо-юнацькій спортивній школі номер 3. У змаганнях взяли участь учні 30 шкіл обласного центру. Більше про перший день змагань розповість Андрій Гуменний. Хмельничанка Люліта Юрченко займалася багатьма видами спорту. Дівчина каже, найбільше подобається легка атлетика. Додає, у цьому виді спорту планує виступати на міжнародних змаганнях. Займалася верховою їздою, танцями, гімнастикою. Я перепробувала багато видів спорту, але саме тут мені сподобалось найбільше. Якщо пощастить, я б хотіла потрапляти на міжнародні змагання. Сьогодні у перший день спартакіади змагаються дівчата. Завтра за медалі боротиме юнаки, розповідає голова методичного об'єднання вчителів фізичної культури Хмельницького Вадим Корочак. Сьогодні змагаються дівчата, в нас були дисципліни, завтра будуть юнаки. У нас були сьогодні дисципліни, це 60 біг, 60 метрів, біг 200 метрів, біг 300 метрів, біг 600. І ось зараз останній від програми – це стрибки в довжину з розбігу. У спартакіаді беруть участь спортсмени різних вікових категорій, каже Володимир Корочак. Виступає збірна шкіл, так що може бути 11 клас, це може бути 16-17 років. І таки бачу, дівчатка є десь 2007 рік народження. Андрій Гуменний, Дем'ян Сагольник, новини Поділля Центр. Це була остання інформація випуску. Більше дивіться на офіційному сайті та на сторінках у Фейсбук. Побачимось!